Мешканці Криму і далі продовжують залишати автономію. Люди цілими родинами шукають притулку на материковій Україні. На сьогодні таких зафіксовано 399 біженців, в тому числі до 100 громадян татарської національності. Тобто ці люди, які відчувають загрозу для свого життя, які вважають, що їхнє перебування зараз в Криму є небезпечним для їхнього життя і їхніх родин, і вони йдуть на територію України. Прихисток кримцям залюбки надають мешканці різних областей України. Люди навіть створили спеціальні сторінки у соцмережах. Там небайдужі українці пропонують свою допомогу біженцям. З початку російської інтервенції у Криму перших кримців прийняли у Львові. Я розмовляла по телефону з представниками, які можуть допомогти виїхати, і я відчула просто довіру. Я почула голос, українську мову. Я сама кримська татарка, але я дуже люблю нашу державну мову, і тому я розмовляю нею зараз. І це я хочу підтвердити, що ми завжди жили у мирі та злагоді, і нас не треба захищати такими діями. Дзвінків стільки, що ми ледве встигаємо фізично їх прийняти. Ми відкрили 4 телефони, і на всі дзвонять, і постійно надходять пропозиції з тим, щоб приймати людей. Більше того, є навіть конкуренція. Люди дзвонять до нас і кажуть, чому ви не даєте нам людей, ми хочемо допомогти. В переважній більшості біженцям з Криму допомагають звичайні люди. Державної структури, яка б займалася цим питанням, наразі в Україні не існує. Не залишаються осторонь і власники готелів. У Рівному, Чернігові, Кременчуці, Тернополі вони заявили, що готові розселяти кримців у своїх готелях безкоштовно. А на Херсонщині місцева влада підготувала для переселенців з автономії санаторно-курортні заклади. Кажуть, в разі масової евакуації людей з Криму вони готові розселити майже 4 тисячі людей.